Привіт, мої дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Мене звати Оксана. Це відео я записала кілька місяців тому, і тільки сьогодні у мене нарешті була можливість працювати над ним і записувати звук. Я відкриваю палітру Пауля Рубенса, яку я придбала на Амазоні. Мені здається, що вона коштувала $35, можливо, 38. Я не пам'ятаю. Пройшло багато часу. Я знала про цю торгову марку давно, але ніколи не користувалася нею. Я використовувала іншу китайську марку, яка зветься Supervision. Вона тоді мені сподобалася. Я не знаю, як ці фарби зберігаються в тюбику. Я дивилася деякі не дуже позитивні відгуки про них. Якщо ви пошукаєте на YouTube відгуки про палітру Поля Рубенса, ви побачите, що більшість людей залишають позитивні відгуки. Більшості людей подобається цей бренд. Не знаю, чи вони амбасадори цього бренду, чи їм платять за ці відгуки. У мене немає ніякого інтересу у просуванні цього бренду, крім моєї цікавості. І те, що мене найбільше привабило у цій палітрі, це її металева коробка. Вона трохи більша за аналогічні коробки інших брендів. Мені дуже подобається місце для розміщування фарби, воно таке глибоке. Загальний дизайн схожий на будь-який інший бренд, можливо, вона трохи глибша. Маю сказати вам, що вона важча за інші бренди. Цей тип палітр призначений для пленерів. Я не можу уявити себе, тримаючи цю палітру у лівій руці більше 5, можливо 10 хвилин. Це занадто важко. Можливо, в майбутньому я зможу зробити її легшою, якщо я видалю цю частину. Дуже часто в палітрі це основна вага. Дно здається досить плоским. Згодом я зможу замінити цю металеву частину пластиковими ваночками. Для порівняння розглянемо ще одну палітру. Це український бренд Rosa Gallery. Сама коробка стандартна. Навіть на відео видно, що ця коробка трохи менша. Мені не подобається, що ця частина якась рухлива. Сама коробка легша, ніж у Поля Рубенса. Набагато легше тримати її в однієї руці. Але оскільки ця центральна металева частина нещільно прилягає, і один раз під час пленерного живопису, коли я тримала цю коробку в руці і чомусь обернулася, не стежила за положенням палітри в руці, і ця вільна частина випала. Це було дуже неприємно. Ви бачите дно, там є якийсь дизайн, і це незручно, інші ваночки з фарбами не вміщаються. Зараз я більше говорю про коробки, а щодо фарби Rosa Gallery якісна акварель, мені здається, що вона схожа на QOR. Я повертаюся до теми цього відео, це акварель Paul Rubens. Взагалі мені подобається ця коробка, тому що вона міцна. Як я казала раніше, вона глибока, оскільки вона має гарні зони зміщування, можливо використовувати багато води, що я часто і роблю. У брошурі наведені зразки кольору коробки. Їх тут 4. Моя, як ви бачите, зелена, і вона має певну текстуру. Я припускаю, що це запобігає ковзанню. Хочу сказати відверто, що я бачу лише 2 мінуси. Один з них, як я вже сказала, це вага коробки. Вона занадто важка. І ще один мінус – це утримуюче кільце знизу. Проблема в тому, що це кільце трохи більше, ніж маленькі ніжки на дні. В результаті ця коробка нестійка на плоскій поверхні. Довелося купити маленькі гумові ніжки, які я приклеїла до дна, і це вирішило цю проблему. Стулки у цій палітрі мають різну текстуру. Права сторона більш гладка,
більш слизька, ніж ліва сторона. Я починаю робити зразки. Щоб було легше бачити та порівнювати, я вже відсканувала рекламу з брошури зі зразками. Справжні зразки завжди відрізняються від надрукованих зразків. Перший зразок – це світло-жовтий лимонний колір PY3, він напівпрозорий. Другий зразок – жовтий кадмій PY151, він також напівпрозорий. Власне, в цій палітрі 24 кольори, лише 6 прозорих. І що я бачу? Це дивно і цікаво водночас. Білий тут прозорий. У назві вказано опік білий, що означає непрозорий. Опік – це непрозорий. Але в якості фарби, в якості прозорості сказано, що він прозорий. Якийсь оксиморон. Наступний жовтий – це індійський жовтий. Він має два пігменти PY110 і PY154. І тут написано, що він непрозорий. Мені потрібно швидше розмовляти. Потім йде жовтий, це індійський жовтий. Він має два пігменти. І тут написано, що він непрозорий. Наступний колір виглядає як тон шкіри. Це неаполітанський жовтий. Він має три пігменти – білий, чорний, жовтий. Навіть не буду вдаватися в подробиці. На погляд, він не схожий на акварелі інших брендів. По відчуттям, ця фарба не схожа на акварель. Мені здається, що я малюю дитячою темперою або гуашю. Потім був помаранчевий, а потім кадмій червоний відтінок. Наскільки я знаю, відтінки не є справжніми кольорами. Це може бути якийсь барвник, схожий на червоний кадмій. Наступний колір карміновий, PY19, і він напівнепрозорий. Англійською мовою це легше сказати, semi-opaque. А наступним буде пурпурний, також напівпрозорий, і це PY42. Я зробила невелику перерву і швидко подивилася на Амазоні, скільки коштує ця палітра. Зараз це $50. Я думаю, що це забагато для цих фарб, навіть те, що вони яскраві, і кольори здаються гарними. Крім цієї фарби, це фіолетова. Скільки б я не намагалася, я не можу набрати достатньо фарби на пензлик, щоб малювати. І там сказано, що вони використовують гумірабік, але я не розумію, чому я не можу її розчинити і набрати на пензлик. Отже, те, що я сказала, сама фарба занадто дорога, проте коробка дуже гарна. Я дивилася інші коробки, порожні коробки, подібні до цієї, і вони дійсно коштують від $40 до $50. Але якщо ви шукаєте гарну і не дуже дорогу коробку для акварелі, ця коробка чудова. І я кажу, що не дуже дорого, тому що я пам'ятаю коробки, які робить Craig Young, які коштують $500. Я знаю ще одну марку, мені здається, назва маленька латунна скринька, Little Brass Box англійською мовою. І вони виготовляють коробки схожого стилю. І я вважаю, що цей стиль називається акварельною палітрою Робінсона. Вони мають прямокутну форму або квадратну форму, і ціна також $500. Наступний колір був мій улюблений колір Indigo. Він прозорий, і це чудово. І за ним відразу йде ультрамарин. Він напівпрозорий колір у цій палітрі. Я хотіла би поділитися своїми думками щодо напівпрозорих та непрозорих акварельних фарб. Що я бачу? Що багато хто з нас, майже всі художники-акварелісти, багато працюють, щоб навчитися робити акварель легкою, свіжою та прозорою. І якщо в нашій палітрі ми майже не маємо прозорих акварелей,
швидше за все, ми не досягнемо бажаної легкості, і наша робота втратить свіжість. Отже, найбільше питання, що ми хочемо малювати і як ми хочемо малювати. І якщо хтось любить розмальовувати якісь акварельні розмальовки, наприклад, малювання за номерами, тоді для цього підійдуть напівпрозорі та непрозорі акварелі. Але якщо хтось хоче намалювати художню акварель, і напевно ви вже вклалися в дорогий акварельний папір, із цієї причини краще використовувати прозорі акварельні фарби. Може, десь наприкінці можна використовувати непрозору акварель, але більша частина акварельної картини має бути намальована прозорою акварелью. Знизу чорний, і він прозорий, а зверху сіра пейна, і вона напівпрозора. Ультрамарин вже висох і виглядає чудово. Синій колір зверху – це сіян, і він напівпрозорий. Потім коричнево-червоний колір – це англійський червоний, і він прозорий. Наступний колір – це сепія. Це одна з моїх улюблених акварелей, якщо її змішати з фіолетовим. Сепія тут напівпрозора. З мого досвіду, змішувати непрозорі кольори – це не дуже гарна ідея. Зараз буде палена умбра, і цей колір напівпрозорий. Далі жовта охра, і вона також напівпрозора. У своїх картинах я використовую багато жовтої охри. Однак ніколи не користувалася цим брендом. Поняття не маю, як поведе себе ця фарба. Тут зверху поруч з сіяном піде Prussian Blue. Google переклав це як берлінська голуба. Не знаю, чи це так. І це напівпрозорий колір. Єдине гарне пояснення для багатьох непрозорих кольорів в цій палітрі я можу дати, тому що це китайський бренд, і у традиційному китайському акварельному живописі використовують багато непрозорих кольорів. Велика частина картини виконана одним мазком. І навіть те, що вони створили цей набір для західних художників, мені здається, що він призначений для традиції живопису одним штрихом. Добре, яскраво зелений колір Brilliant Green, і він напівпрозорий. А далі прекрасний яскраво зелений колір травнений зелений, і він теж напівпрозорий. Наступний це Permanent Green, також напівпрозорий. І останній зелений колір Olive Green Yellowish. І це напівпрозорий колір. На діаграмі я бачу, що більшість кольорів мають досить гарну світлостійкість. Там є 2 або 3 кольори, які мають 3 зірки. Всі інші фарби мають 5 зірок, що дуже добре. А тепер розглянемо білу фарбу. Як я вже казала, її назва непрозора біла. Але потім в якості вони написали, що фарба прозора. Що я зараз роблю? Я малюю невелику чорну пляму. Про всяк випадок висушу її. Я не хочу ризикувати. А потім зверху я наношу білий, і ми побачимо, що станеться. Якщо ми можемо бачити чорний квадрат крізь білий, то білий дещо прозорий або напівпрозорий. Насправді, білий колір не може бути прозорим. Я покриваю цей квадрат білим, і це явно не прозорий білий. Я не знаю, чому вони написали, що ця фарба прозора. Що ще я можу сказати про ці фарби? Я помітила, що вони швидко сохнуть, майже під пензликом. Це може бути добре, це може бути погано, залежно від вашого стилю малювання.
Я дуже сподіваюся, що мій відвертий відгук був комусь корисний. Як я сказала раніше, я не придбала цей набір через фарби, я його придбала тільки через коробку. І цими словами я прощаюся з вами, бажаю вам всього найкращого у вашому мистецтві і повертайтесь на мій канал. До побачення!